Поставили два твердопаливні котли на біопаливі та два газових котли, які працюватимуть в автоматичному режимі як резервні. Ще є сучасна система ОРСІ. Ця система дозволяє нам виробляти 1800 кВт енергії. Вся електростанція вироблятиме 45 МВт. Що це нам дає? Приблизно 20 лютого ми зможемо відмовлятися від газу і переходити на твердопаливні котли і зможемо так працювати до 10 грудня. Будемо працювати до 10 декабря.